Наталія Метельська говорить, що рецепт торту вигадала за один день. Я в процесі роботи його вигадувала. Я спочатку спекла коржі, потім я зробила одну прослойку, потім другу, потім я вирішила, а ще й карамелью залью. На приготування торту потрібен один день, говорить жінка. Тому що багато етапів ти робиш. Спочатку тісто, воно потім відпочиває у холодильнику, потім ти випікаєш, це також десь 1,5-2 години, потім зборка цього торта, прослойки. Ну, багато часу, але це того варте. Для приготування миколаївського Наполеона знадобиться 23 позиції продуктів. Наталія Метельська розповіла, як збирати торт. Приблизно десь 2-3 ложки на кожний коржик. Рецептура коржів дуже проста, і я вважаю, що кожній хазяйці вона відома. В основі борошно, вершкове масло, дуже якісне, 82% я люблю. Ось трошки оцету, сіль. Яйце. Ось так. Прослоєчка ця складається з абрикосового джема та додавання апельсинового соку. Желатин набухає в апельсиновому соку, то потім розмішується з апельсиновим, з абрикосовим джемом. Ось, дуже ароматна, смачна прослоєчка. Так, ми її також змащуємо кремом трошки. І якщо цього не зробити, то наш коржик не прилипне і буде на розрізі не дуже гарно. Крем у нас також доволі простий. Це в основі молочна заварна суміш, тобто це молоко з яйцями, трохи кукурудзяного крахмалу та цукор. Оця воздушність придається саме взбитими вершками. Якісні вершки не менше, ніж 33%. Коржів всього використовуємо 8. Два коржа, потім прослойка абрикосова, апельсинова, потім ще 3 коржа. Після додаємо шар крему, змішаного із фісташковою пастою та желатином. Поки вона не застила, ми її доливаємо на тортик. Нам треба ще 2 коржика, цей і останній. І все, наш тортик піде до холодильника. Пропитується він не менше 8 годин. Після того, як торт просочився, його потрібно прикрасити подрібленими коржами, солоною карамелю та фісташками, говорить кондитерка. Зараз розвитком миколаївського Наполеону займається місцевий підприємець. Торт можна придбати у місті Миколаєві або приготувати власноруч. Рецепт загальнодоступний. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.